всі святкують по-різному, так? Хтось святкує інтелігентно, з розумом, ну, а є категорія, яка і десь використовує да, момент, та, що люди розслаблені, десь виходять з сім'ями, ну, а інша категорія, відповідно, хоче з цим скористатися, десь неправомірно збагатитися. Це є та так звана вулична злочинність, що стосується десь пограбування грабанян, якогось викрадення майна, яке залишено десь там поза полем зору, тому що будуть десь виїжджати в парки, в центральну частину міста з дітьми залишати. От що, скажімо так, десь прохання вже до людей тих самих, щоб більш ретельно ставилися до свого майна, десь не залишали ті речі без тривалого нагляду, щоб бачили то в поле зору, щоб убезпечити саме якісь такі дрібні крадіжки, ну, в тому числі, розумієте, якісь там вийшли з дітьми, з колясками, лишила сумку мама, там, відповідно, гроші, телефони, ну, будь-які цінні речі, які можуть стати предметом посягання цих злочинців. Значить, буде нам додано додаткові сили з числа Національної гвардії, яка буде також патрулювати місто в цей період часу, саме усі великодні свята, спільно з нашими працівниками нашого відділу. Ну і плюс ми знаємо, що у нас є патрульна поліція, яка буде також працювати в посиленому режимі.